Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den. І нарешті настала зима! Вітаю вас з першим днем зими! І як бачите, тут ось такий календар. І це не простий календар, а календар, по якому я буду малювати новорічні малюнки. Тут ось такі є комірочки. І сьогодні 1 грудня. Давайте відкриємо перше. Так. Що тут у нас? Давайте спершимо. І... о! Так, перше, що я бачу, це фігурка Дамблдора. Класно. Це вроді на зарядничку, на ручку. І тут якийсь листочок. Давайте подивимося, що тут. Давайте спершу вам. Ось. І що це? Це гномик! Ми будемо малювати гномика. Тому давайте, я поїхав малювати. І так, починаємо малювати гномика. Він такий у нас без лиця. Ну, в нього є лице, але його там майже не видно. Тільки трошечки. Давайте намалюємо ніс. Це там прям такий центровий елемент. Ось так. Такий в нього носик буде. Пишіть в коментарях, в кого сніг випав. У нас прям такий випав, аж напевно на дахах більше 20 сантиметрів сніг. Я вже навіть сніговика ліпив. Було, звісно, дуже важко. Але я справився. Так. Ось такі в нього вуса. Класні. Така незвична форма в них. Так. Прям дуже важко повторювати. Але перший вже... є, тепер малюємо другий вус. Так, як бачите, в мене є поска. Вже всі кольори. Так. Малюємо другу закорючку. Ага. Добре, так, тепер ось так. Ого. Так. І тепер домальовуємо. Вроді добре. Так. Тепер приступаємо до малювання взагалі всієї її бороди. А трошки підправимо, бо якийсь цей вус вийшов не дуже рівний по товщині. Так. Давайте тепер малювати бороду. Ось так, тут вона в нього дуже велика. І тут стільки різних таких закорючечок. Там ще треба буде тонкішим лайнером пропрацьовувати. От там такі лінії, ще щось. Зараз якраз коли закінчимо малювати цю бороду, то якраз намалюємо ці штучки. Ці лінії. Так. Ви, звісно, малюйте за мною. Пишіть в коментарях, в кого вже новорічний настрій. 1 грудня, нарешті. Я цього дуже чекав. І нарешті дочекався. Звісно, така у нас буде зима люта. Так. Тим часом ми вже домалювали бороду. Тепер давайте намалюємо його тіло. В нього воно таке зовсім невеличке. Ось це вже його капці. Ось тут вони такі малесенькі, товстесенькі. Цікаво, пишіть в коментарях, можливо, ви так предположите, який в нього розмір. Цікаво. Дуже. Чи 41-й, чи 26-й. Так. Ага, тут треба більше ось так. Рублено. Так, а тут вже ось так. Так, тепер малюємо підошву цих капцях. Так.
І ось так. Тепер переходимо до його плаща, чи як це називається. Ось, ну, ось так. Маленька частинка зовсім. Ось так. І з другої сторони аналогічно. Так. І давайте, йому, мені вже прям не терпиться намалювати йому шапку його. Вона там найбільший елемент взагалі на гномику, який є в цьому малюнку, напевно. Ну, крім бороди. Це, скоріше, найдовгіший елемент. Так, малюємо ось цю частинку підшапочну, чи як вона правильно називається. Так, ось тут трошечки видно лице. Тепер малюємо саму шапку. Ось бачите, яка вона довга-довга. Так. Ось такий він дуже класний виходить. І тепер переходимо до малювання його ручок. Ось цією ручкою він маше. Ось так, вона тут, можете робити її не дуже таку худеньку, а таку добру. Ось такий пальчик великий. І ось так. Ось так. Тепер робимо, я не знаю, як це називається. Ну, це, знаєте, коли от ось так, то тут видно серединку. Так, ось цю руку він просто тримає. Ось так. І тут, звісно, теж треба буде зробити ось так. І тут навіть ще простіше малюється рука. Так, тепер давайте промалюємо все-таки ось ці лінії. Спершу ось тут буде, ось тут. Тут, звісно, вони в рандомному порядку, але тут буде навіть краще повторити за самим ескізом. Ось так. Тепер ось таку галочку. І ось таку пташку. Знаєте, як не раз на пейзажах в морі малюють пташки, то отакі. Чик-чик. І вони навіть в кінці, в результаті промальовці, то навіть дуже класно виходить. Так, тут ось так. І тут схоже, але не зовсім так. Тепер тут ось так. І другу таку саму. Так, ага. І ось тут. Тепер тут теж другу треба. Так. Ось так. О. Тепер ось тут. Ось таку лінію. Так, ну і це, в принципі, все. Тепер, друзі, беремо клячку і стираємо наш замальовок, тому що коли от малювати там або поскою, або там спиртовим, взагалі не важливо, щоб ось не зіпсувати свої марки, то треба стирати трошки ескіз, а потім там вже далі лайнером видно. Ось навіть бачите, навіть от клячку стираю, от його хоч і стало поганіше видно, але видно все, в принципі, навіть дуже добре. Так, давайте почнімо з його шапки. Беремо червоний маркер. Так, відкриваємо і ось так. Спершу робимо пунктир, а потім вже розмальовуємо. Це, звісно, мій метод. Так, і ось так. Мені так подобається цей процес замальовки. Ось так замальовуєш, все класно. І кайфуєш від процесу. В мене тут 15 кольорів цих маркерів Posca. Я як подивився, скільки взагалі всього в палітрі цих маркерів, то це взагалі їх там настільки багато, особливо PC5M.
ось якраз оцей розмір. Тепер вводимо його шапочку взагалі ось тут. Так, тут трошки такі кривенькі лінії. І ось так. От я навіть пробував обводити ось цими лайнерами, то на маркерами в водній основі, то вони там не дуже обводили. А от там лайнерами Мікрон або Юні, то треба просто, щоб навіть вони помокрі можуть намалювати. Там трошки треба ось так, то вони там будуть навіть дуже добре обводити. Я, звісно, зараз як дорозфарбовую, то вам покажу, яким я лайнером обводжу це все тіло. Ось так. Цей звук ви просто послухайте. О, він такий класний. Ось так. І шапочка вже готова. Так, тепер давайте розфарбуємо його костюмчик. Так. Я думаю, для цього знадобиться ось темно-синій маркер. Відкриваємо. І ось так. Тут, звісно, мало чого обводити. Та й, в принципі, небагато розфарбовувати. Так. А тут же треба буде поморочитися, щоб обвести ось ці лінії бороди. Ось так. І ось так. От я вам навіть, друзі, рекомендую, я зараз навіть помилку зробив. Тому що краще розфарбовувати спершу ось цю сторону, а потім вже цю. От тому що, коли от зразу розфарбував, йдеш до цієї сторони, то рукою просто маркер розмажеш і все. А так удобніше буде і тут, і тут. Тому ось так. Тепер давайте візьмемо чорний маркер і розфарбуємо ось тут темнішу частину. Тепер давайте візьмемо коричневий і розфарбуємо його взуття. Давайте з цього. Ось так. У мене ось цей папір, я не знаю, чи на цьому, от, вроді дивишся, нема там нічого такого, а якщо приглянутися, то там є трошки шероховатість, і якраз ось із-за цієї, напевно, шероховатості такий класний звук. Так. Ось так, і ось так. Заливаємо. І тепер підошву. Так, давайте тепер розфарбуємо носик рожевим кольором. Ось так, він вже такий класненький вийшов. От знаєте, що мені зараз так цікаво дізнатися, що ж буде на 2 грудня, який же ж малюнок. Мені дуже цікаво. Так, давайте тепер візьмемо бейдж і розфарбуємо його ручки. Так. Ось так. Тут він такий класний ось цей. Кольор шкіри. Так. Тепер давайте розфарбуємо ось цю маленьку частинку його лиця.
Тут її прям єлі-єлі видно. Так, і тепер будемо робити тіні на його бороді і вусах сірим кольором. Спершу ось тут зробимо. Тепер давайте, ага. Ось так. І ось тут. Тепер тут зробимо тінь. І, ага, і ось тут. Тут так важко, тому що не зрозуміло, чи маркером, чи чим це. Це, скоріше всього, малювали взагалі навіть в, як це називається, на планшеті, коротше, в електронному виді. Ось так. Тут тінь. І тут. Так. Ще ось тут має бути тінь. Так. Ага. І, напевно, навіть ось тут. І усе. Так, давайте зараз оцей трошки підсохне і зробимо тінь від шапки. Так, для цього краще підійде ось такий. Це такий, як ніби до помаранчевого доближений і навіть трошки схожий на такий більш темно-жовтий. Так, давайте. І ось тут зробимо тінь. Ось так. І усе, давайте трошки зачекаємо, щоб поска висохла, і будемо обводити. Давайте я вам покажу, яким я глайнером обводжу. Це ось такий For Drawing. Це товстість 1 і 2, ось такий. Він якраз дуже класно підходить і схожий на поску PC3M. Скажу, що скоро приїде маркер чорний, теж поска PC3M. І буде активація. І ще не один цей. Ну, але я не розкажу, який ще прийде. Це для вас буде дуже класний сюрприз. Але зразу по спойлеру, це взагалі такі кольори класні. Такі прям limited. Так. Я думаю, вже все. Давайте почнемо обводити з носика. Ось так. Тепер обводимо частинку лиця. Ну, одну і другу. І давайте обведемо його шапочку. Так. І тепер саму шапку. Пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте, як ось ця частина правильно називається. Я от думаю, ну, це як на мою думку, це називається підшапочник. Ну, я думаю, звісно, це неправильно. Можливо, ви виправите мене. Так. Обводимо його вусики. Тепер бороду. Ось так. Ось. Це теж класний процес, мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, кому теж подобається обводити. Мені це дуже подобається. Тепер давайте обведемо остальні частинки. Так. Ступлю до кінця. Ось так. І тепер обводимо підошву. І ось тут. Тепер обводимо на лівій. Ну, не знаю.
знаю, для мене це на ліві, а для вас, напевно, це так, для вас теж на ліві. На лівій стороні теж обвели підошву і тепер залишилася його курточка. І друга сторона. Ось так. Тепер давайте візьмемо інший лайнер для оцих тонкіших ліній. Я думаю, для цього підійде ось цей лайнер. Це він теж від Юні. Це 0,3. Ось так. І він дуже тоненький і якраз дуже підійде для оцих ліній. Так. І ось так. Тепер робимо тут лінії. Ось так. Він вже дуже класно виглядає цей гномик. Правда? І я впевнений, що у вас теж класно. Так. Тепер ось так. І ось так. Тепер давайте зачекаємо, щоб трохи лайнер висох. І потім, якщо у вас теж, то підтримо лінії, які тут трошечки видно. Так. Давайте ось тут. Ну, де там у вас є? Там і стирайте. У мене тут. Так. Тут найбільше буде, напевно, лінії залишатися. Та й, напевно, точно тут, тому що тут не розфарбовано, а тільки біле. Ну і трошечки сірого. Так. Ну, друзі, ось і усе. Тепер останній штрих. Ось так. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Усім па-па!